Цієї неділі на телеканалі ТЕТ. Така, як ти, Боже! Вирішальний раунд надихаючих боїв. Таланти, які співають душею. Та наближають нашу перемогу. Знову прийшлось брати в руки зброю. Але поки ми, українці, співаємо, нас не здолати. Дивись проект, який додає сил. Пишаюся тим, що я українка. Та долучайся до благодійної ініціативи. Браво, браво. Ти точно маєш право звучати в голосі далі. Голос країни. Щонеділі о 21-й на телеканалі ТЕТ.